Ручні, налобні, з електрошокером, світлодіодні гірлянди, на батарейках, акумуляторах, від повербанку та навіть і на сонячні батареї. На сьогодні існує чимало різновидів ліхтариків. 21 грудня у всьому світі відзначають День ліхтарика. В Україні ця тема зараз дуже актуальна, адже багато мешканців країни живуть у темряві через російські обстріли. Аварійні – це збудований, як звична лампочка, тільки має вбудований акумулятор. Є і такі. Заряджаєте їх, як є ті, що заряджаються як мобільний телефон до мікро-USB, і є ті, що заряджаються, вкручуються в цоколь, у них є вбудований акумулятор, вони заряджаються, і потім, коли вимикають світло, світять. Є на сонячній батареї, вона малоточна, заряджаються вони від неї довго, світять недовго. Після ударів Росії по енергетичній інфраструктурі попит на ліхтарики різних типів значно зріс. Разом з попитом зросли і ціни. Це пов'язано з відсутністю товару в Україні. З новим надходженням товару у магазини ліхтарі одразу розбирають. Від повербанка хорошо беруть ті, що світять. Тобто повербанк у вас вже є, вам просто достатньо вставити туди, як флешка вставляється. Це може бути ліхтар, може бути гірлянда USB-шна, може бути лампа, та що гнеться. От такі дуже хорошо попитом користуються. Ну і ті, що як настольна лампа використовують, часто для навчання беруть учням, там, де є більш ємний акумулятор, і вона може світити вам від 2 там, до 4-8 годин автономно. Найбільший попит наразі на джерела освітлення, що можна підключити до повербанку. Самі ж фахівці радять звернути увагу на аварійні ліхтарі з вбудованим акумулятором. З'являються зараз аварійні лампи, ціна таких ламп порядка 500-600 гривень. Вони мають вбудований акумулятор, зарядили, включили, світить достатньо. Також настольні лампи для учнів можу, і також ці USB-флешки для повербанка дуже хорошо світять, мають невелике енергоспоживання, можуть світити дуже довго, порядка більше суток, якщо можете, без безперервного світіння. Тож, якщо ви ще не запаслися додатковим освітленням, саме час це зробити, доки ціни більш-менш доступні і є достатній вибір. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.